що на сьогодні є всі законодавчі механізми для того, щоб застосовувати спецконфіскацію. В Кримінальному кодексі є пряма стаття, яка називається спецконфіскація. Проблема полягає в тому, що недолугі слідчі органи, прокурорські органи і суди, які не виносять рішення. Ми надали право, бо нас просили, казали, нам треба спеціальний закон про заочні суди. Жодного рішення в заочному порядку не прийнято ні стосовно Януковича, ні стосовно всієї його кліки. Тобто ми говоримо зараз про те, що цей закон ні про яку, не про спецконфіскацію. Це закон для того, щоб на коліна поставити малий середній бізнес, для того, щоб відбирати від третіх осіб те, що вони тільки можуть відібрати. Потім ці кошти будуть кудись розійдуться, а навіть якщо людина виграє суд, уже ніхто йому не поверне. Тому Батьківщина вважає, що мусить бути не закон про спецконфіскацію, а мають працювати нормально правоохоронні органи зараз. А якщо ми говоримо про гроші Януковича, добре, треба вам такий закон, давайте його приймемо на місяць. За місяць заберіть гроші Януковича і закон припиняє свою дію. Юрій, не ставте на коліна малий і середній бізнес.